На відділенні прикордонної служби Горонгла проходять навчання вихованці Національної академії Державної прикордонної служби України. Курсанти отримують знання про правові аспекти прикордонної служби, міжнародне право, правила проходження кордону, процедури перевірки та оформлення документів, а також опановують знання та навички, що потрібні для несення служби у складі Державної прикордонної служби України. Прибули курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України. Залучаються прикордонні наряди, такі як прикордонний патруль, контрольний пост, секрети, а також рухомі наряди. Залучаються також, плануємо їх залучати в пункт пропуску, тому що на ділянці є пункт пропуску дзвінкове. Плануємо їх залучати в прикордонні наряди вартовий шлагбаум, а також огляд транспортних засобів. Під час проходження стажування майбутні охоронці державного рубежу закріплюють теоретичні знання практичними, а саме несуть службу разом з прикордонними нарядами та заступають у зміну. Зараз вони залучаються вже старшими прикордонних нарядів. На ділянці, на підрозділі на ділянці вони вже перебувають протягом тижня, ознайомились вже з ділянкою, з характеристикою місцевості, доведено їм тактику дій порушників, особливо звернута увага на категорію порушників, які спробують незаконно перетинати державний кордон, це особи мобілізаційного віку 18-60 років. Курсантів залучають у всі види прикордонних нарядів, де ті несуть службу. Обов'язки практикантів входить патрулювання зеленої ділянки кордону, запобігання незаконних спроб перетину держрубежу та виконання інших завдань, що сьогодні стоять перед прикордонниками. Програм підготовки курсантів Національної академії, у них передбачено вивчення теоретичних матеріалів, що стосується охорони кордону, а також практичні заняття. Саме що стосується практичної підготовки, яку вони зараз проходять в Мукачівському прикордонному загоні, то я хочу сказати, що вона є досить корисною. Ця підготовка дозволяє курсанту закріпити отримані теоретичні знання на практиці і отримати практичні навички безпосередньо на кордоні, безпосередньо з реальними порушниками. Майбутні прикордонники вже не вперше на стажуванні та розповідають, що набуття практичних навичок не лише дозволяє закріпити вже наявні знання, а й спрощує здобуття профільної освіти загалом. Був досвід, два рази залучалися до несення служби, один раз в Чернівецькому загоні. А перший раз був в Могилів Подільський прикордонний загін, відповідно, перший та другий курс навчання. В Чернівецькому прикордонному загоні це гірська ділянка, несли службу молодшими прикордонних нарядів, перекриваючи ділянку відповідальність. В наші обов'язки входить недопущення перетину, незаконного перетину державного кордону громадянами України та іншими особами. Залучаємося до нас служби старшими прикордонних нарядів, координуючи дії в складі наряду. Стажування в нас проходить так, як ми прикордонники. Ми залучаємося в наряди. Зараз на курсанта покладено 3 прикордонних наряди в пункті пропуску, старшим прикордонним нарядом, прикордонним патруль, а також на пості спостереження. Наше завдання – не допустити порушення законодавства з прикордонних питань. Загалом на проходження практичних завдань на Закарпатті прибуло понад 150 курсантів, які несуть службу у різних пунктах пропуску краю.